Людмила Шолух – переселенка з Бердянська. Нині з трьома доньками жінка мешкає в одному з шелтерів Запоріжжя. Каже, в кімнаті мають все необхідне. У нас є тумби, у нас є ліжка, стіл, де діти займаються, ноутбук. Також є ігрушки, кондиціонер, ліки. З рідного Бердянська Людмила виїхала торік, 7 серпня, коли окупанти прийшли до неї на роботу з погрозами. Я працювала медичною сестрою, нас окупували і почали запугувати, що заберуть моїх дітей, щоб я працювала на них. Я звільнилася зразу. І о 6 ранку був евакуаційний автобус, і ми з дітьми виїхали. Людмила розповідає, коли приїхала до Запоріжжя, півтора року жила у шелтері. Потім почала винаймати житло, але не вистачало коштів. І тоді переїхала до нового шелтеру – Українська Калина. Тут разом з дітьми, котом, собакою та кроликом жінка мешкає вже місяць. Я коли жила на квартирі, я більше боялася, ніж я проживаю тут. Как-то начала спокойно себя чувствовать. На квартире я как-то постоянно, только сирена, все, мы бежим в коридор, мы бежим на улицу, выскакиваем, я не знала, куда вообще. Здесь мы спокойно спим, даже бывает, даже не встаем. Все подобається, ніяких мінусів не бачу, все, що потрібно для життя, все тут є, навіть більше. Виконувати домашнє завдання зручно, навчатись теж. У кімнаті, де мешкає Людмила, є 7 ліжок, власна кухня, душова та санвузол. Жінка каже, згодом мають поселити до неї ще одну переселенку з дітьми. З іншого входу у шелтері розташовано ще 4 кімнати для сімей. В одній з них живе Інна Кулик з 3 дітьми. І ми тут уже майже неділю. Є 2 тумбочки, 3 ліжка, одне таке двоповерхове, стіл. Одежа зберігається у нас поки що отак, щось висить, щось в сумках лежить, такого немає. Але радує те, що є хоч стиральні ці машини, і вони з сушкою, то немає якби проблем вивішувати. До Запоріжжя Інна приїхала з тимчасово окупованого Криму 3 тижні тому. Каже, вирішила виїжджати, бо було страшно через вибухи. До України поїхала, адже тут живуть її рідні. Ми виїжджали через Білорусь, через Макрани. І там є ця буферна зона, де ми пішки проходили її. І тоді вже на українці нас якби зустрічали. Нині у шелтері живуть 16 людей. Термін проживання тут не обмежений. Згодом тут планують відкрити ще 6 кімнат, аби розмістити близько 50 людей, сказала Людмила Шолух. Єлизавета Баздарєва, Євген Андросов, Суспільне новини, Запоріжжя.